Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі проект «Де правда?». І сьогодні ми говоримо про протистояння влади і громади. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми доступні у соцмережах, тому якщо ви дивитесь нас у соцмережі Facebook, долучайтесь до нашої розмови, задавайте питання у коментарях. А говоримо ми сьогодні про таке. В місті Старокостянтинів жителі обурені відсутністю діалогу між громадою і владою. 2 грудня цими вихідними мешканці вийшли на попереджувальну акцію протесту. Як все відбувалось і чому, у наступному сюжеті ці події бачила наша знімальна група. А тоді ми повернемося у цю студію і спробуємо знайти шляхи для вирішення. Зранку біля Старокостянтинівської міської ради зібралися представники громади міста на мітинг, аби висловити свої протести проти бездіяльності, на їхню думку, місцевої влади з ряду питань, які потребують нагального вирішення. Люди були стурбовані екологічним станом у місті і вимагали припинити незаконні домовленості щодо будівництва заводу по виробництву олії, припинити ввіз львівського сміття на полігон твердих побутових відходів, а також виділити земельні ділянки сім'ям загиблих та учасників АТО та інше. Ми прийшли сьогодні до вас, шановні старокостянтинівці, ми прийшли сьогодні до вас своїми бідами. Ми прийшли до оцих служителів народу, ми приходили до них, ніхто до нас не дослухався. Нам сказали, категорично заявили, заводу бути. І ще один має строїти завод по переробці сміття. Чого він везе зі Львова сюди сміття? Нас свого хватає сміття. Львів 450 кілометрів від нас. І сюди везти сміття? Вулич, тримай! Це кукуруза, люди добрі, яка на негені. Бачите, тут проблема обурення стосується в основному мікрорайону 2-го вокзалу. А і стосовно львівського сміття, за яке відповідаю я як посадова особа, я вам скажу, що вже біля року Львівська міська рада звернулася про допомогу в зв'язку із тим, що в них, ви знаєте, яке становище. Станом на сьогодні я скажу, що місто вже підприємство отримало 416 тисяч за автомобіль, підприємство отримало зараз 160 і 416, близько 700 тисяч гривень місто заробило на львівському смітті. Прийшовши на мітинг, люди сподівалися побачити там міського голову Миколу Мельничука і почути його відповіді, але його там не було. Міський голова, виходьте до людей! Міський голова, виходьте до людей! Міський голова, вчора в нього помер дядько, він взяв відпустку на 2 дні. Можливо, він ще не приїхав, тому говорити, що він сьогодні не вийшов до вас, це є просто безпідстав. Люди сприйняли це як неповагу до себе і завалили сміттям вхід до кабінету міського голови. Якщо закрився, то хай там сидить. Злякався. Спроби інших представників влади дати пояснення з тих чи інших питань, які хвилювали громаду, також не мали успіху. Мені сьогодні не соромно дивитися вам у вічі, тому що ці питання, звичайно, потрібно піднімати і потрібно вирішувати. Після завершення мітингу була прийнята резолюція, а далі відбулася подія, яка не була запланована організаторами мітингу. Люди у розпачі, що влада їх не почула, наважилися на перекриття траси Житомир-Чернівці. Скажіть, будь ласка, що відбувається тут? Зараз будемо виясняти обставини, що відбувається, чому перекривають дорогу. Поки без коментарів. Вже їду на Шепетівку. Ну і які незручності зараз у вас виникли? По-перше, ходять, стоять люди, перекрита дорога. Тут не стоїть, як кажуть, дорога, це йде общественний цей, це не стоїть повод для того, щоб перекривати дорогу, тому що страждають інші люди. Проблема вже настільки задавлена. Ми вже не раз проводили різноманітні заходи, ми проводили і зустрічі з владою, і зустрічі, і писали заяву в поліцію. І в нас є відкриті кримінальні справи по речам, які сьогодні обговорились на мітингу. І ми були кілька разів прокурора. Я збився з рахунку, що ми вже тільки не робили, але це не дає абсолютно ніяких результатів. Перекриття траси носило попереджувальний характер і тривало 15 хвилин. Журналісти нашого каналу будуть слідкувати за подальшим перебігом подій. В
Про те, які інструменти є для того, щоб діалог між громадою і владою був якісний, говоримо сьогодні. І я хочу вас познайомити з гостями нашої студії. В нашій студії сьогодні жителі міста Старокостянтинова. Це Віктор Бабій та Тарас Проказюк. Пан Тарас також громадський інспектор з охорони довкілля. Також в нашій студії сьогодні Олег Ліщук, начальник відділу інструментального лабораторного контролю, старший державний інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Хмельницької області, пан Микола Мельничук, міський голова міста Старокостянтинова, та Олег Підлісний, адвокат адвокатського бюро «Підлісний і партнери». Отож, шановні, діалог між владою і громадою. Той інцидент, який ми бачили тільки що у сюжеті, там були представлені обидві сторони, обидві мають претензії. І це, в принципі, вже наслідок довготривалого діалогу, який не складається. Хто хоче перший прокоментувати і взяти слово? Пане Миколо? Будь ласка. Діалог нас з громадою є, завжди відкритий. Щоденний прийом громадян. І дана громадяни були на прийомі міського голови. Вони отримали вичерпну відповідь з даного питання. Але окремі політики або частина депутатів міської ради, які хочуть набрати популізму, а не популярності, проводять відповідні акції безпідставно, тому що в Україні діють закони. Якщо є екологічне порушення або інше, на то є відповідні інспекції. Тому така ж проблема в нас була по акумуляторному заводу, теж такі ці самі ж політики проти акумуляторного заводу були. Тобто ви вважаєте, що це не громадське? Це все надумано, придумано і популізм. Угу. Більше чого. Чого вас все ж таки не було в той день? Ну, розумієте, у кожної родини або кожної сім'ї. Я зрозуміла, по особистому. У мене помер дядько. Я зрозуміла. Останній дядько з моєї родини. Дякую. Я вимушений був поїхати, тому що це похорон. Все. Дякую. Пане Віктор, пане Тарас, як ви прокоментуєте дану ситуацію? Чи погоджуєтесь ви з міським головою? Ну, дякую за запрошення. Перше, що діалогу нема з громадськістю, пан Микола Мельничук, він просто бреше в цьому прямому ефірі, тому що всі питання, які стосуються екології, ті договори, які були підписані начальником комунального підприємства, вони стосуються безпосередньо екології, і такі договори повинні бути оприлюднені, тобто винесені на обговорення з громадськістю, бо це стосується екології. Тут де тут закон, тут ну незрозуміло. Пане Микола, яка ваша думка? Ну, по-перше, хай висловлюється. Була розмова з громадськістю? Звичайно. Звичайно, була розмова, все як має бути, проводиться, зустрічається, але це є закон про підприємство в Україні. Підприємство веде окремо свою діяльність. Ніхто не має права втручатися в роботу підприємства. Якщо у підприємства є порушення, є відповідні контролюючі органи, до них звертатися, хай зафіксують порушення, і директор підприємства чи хтось інший буде нести відповідну відповідальність. Добре, продовжуємо тоді дані. Далі, пане Вікторе, пан Тарас, ви, в принципі, не представники політики, ви мешканці Старокостянтинова. Поясніть, чи є все ж таки елемент популізму політичного саме у цьому питанні? В наших діях є чи популізм? Ні, взагалі в питанні діалогу громади і влади, і особливо проблема львівського сміття, яка гостро стоїть зараз. Тут початок не з львівського сміття, а початок з акумуляторного заводу 2011 року. От звідти корні всі ростуть. Обманули громаду. Чому? Чому? Мали бути склади будуватися. Розумієте? Потім різко помінялося все. Будується акумуляторний завод. Допуски і посадки, бачите, як механіки кажуть, там зовсім другі. Ви розумієте, від населеного пункту, може там і не те саме. І це все громадські слухання після півроку запустився акумуляторний завод, а потім пройшли громадські слухання. Як це так може який бути? Який був результат громадських слухань? Який? І Микола Степанович привів свій адмінресурс на збори і проголосували 272 за
12 проти. Розумієте? Що ж тут? Там були весь адмінресурс, і водоканали. Ну, ви розумієте, що, що підпорядковується Миколі Степановичу. Та який може бути все? Ми думали, що це. А потім оказується, от воно в чому діло. От. А потім далі пішло. Акумулятор не прийшов безнаказано. Давай львівське сміття безнаказано. Ви розумієте це чи ні? Де Львів, де Старокостянтинів? А ну спитайте в області, який район приймає львівське сміття? Любий район. Щось Старокостянтинів переді всіх сміття. Ми не то, що не допомогти, будь ласка, ми допоможемо, що ми маємо допомагати, якщо в нас свого вистачає сміття, ви розумієте це чи ні? Дякую, я почула. Потім далі, я ще не закінчив. Добре. І далі пішла ця ж епопея. Пройшов акумулятор безнаказано, львівське сміття безнаказано. Тепер нам ще впарують, вибачте за такий вислів, ще має бути побудований в нас цей... Завод з виготовлення олії. Так, з виготовлення олії. Це все в жилому мікрорайоні, так називаємо вокзал 2, да, там, де я проживаю, і люди, десь тисяча людей там проживає. А хіба не можна це вирішити питання по-іншому, пане Миколо? Навіщо ж так в такій близькості будувати завод? Якщо люди проти, можливо, є інша ділянка, де б це було. Далі. Ми просто з вами поза ефіром спілкувалися. В принципі, ви говорите про те, що цей завод дасть велику кількість, так, в бюджет і кількість робочих місць. То, можливо, є сенс, щоб обговорити це з громадою і знайти у цьому питанні зараз все ж таки, щоб було і вигідно, і практично. Дякую. В Україні є законодавство, проведення громадських слухань. Є нормативні документи, відповідно яких будується те чи інше підприємство. Проходить там проєктування заводу, всі експертизи, отримує дозволи на будівництво. Все це проведено. Це все припущення або те, що говорить, що їм вигідно, то вони кажуть. Чому ж тому припущення, що завод акумуляторний будувався відповідно до державних будівельних норм і екологічних норм. І він сьогодні працює. Це друге підприємство в місті, яке наповнює бюджет, яке дає товарооборот місту, яке приносить валюту державі і інше. І саме головне, висококваліфіковані робочі місця, сплата податків. Люди нарікають на те, що немає очисних споруд. Там є всі очисні споруди, це все наговорено. Все діє, все працює. Як би ось сидить еколог, як би допустили до підприємства, ви мені вибачте. Це так, знаєте, аби поговорити. Пане Олег, крім все ж таки полігону твердих побутових відходів, ще були якісь перевірки саме про акумуляторний завод на зараз? Цікаво. Ну, була, по-перше, перевірка підприємства, яке займається експлуатацією полігону твердих побутових відходів. У ході перевірка була проведена остання планова 11 жовтня 2016 року. Крім того, було ряд позапланових з перевірки припису проведено. І було встановлено дійсно ряд порушень у здійсненні господарської діяльності щодо охорони довкілля. По-перше, це порушення те, що це з дозволу сказати полігону так важко називати. Це сміттєзвалище. Сміттєзвалище, яке експлуатується з 1964 року, якщо не помиляюсь. 56-го. Ну, у нас є інформація 64-й. За паспортом, який був складений у 2004 році, і просто цифри такі певні були проставлені, то це сміттєзвалище вже переповнене, і за це було притягнуто до відповідальності керівника за те, що він експлуатує сміттєзвалище, яке є переповнене. Але ну, ми тільки перевіряємо сам хід здійснення господарської діяльності, тому що контролюючі органи не мають права вмішуватися у діяльність підприємства, здійснення господарської діяльності. Тому ми в межах того, які були порушення, там був інший ряд порушень, які характерні для більшості полігонів твердих побутових відходів та сміттєзвалищ і області, і України. Це не виконуються вимоги, які повинні виконуватись при оброблені поважні з відходами. За це все було притягнуто до відповідальності посадових осіб, було внесено приписи, було надано штрафні санкції, складено
протоколи та винесено постанови. І в межах цього якби наше повноваження закінчується. Чи львівське сміття, чи Старокостянтинівське, чи з ближніх сіл, яка проблема буде теж зараз постане, тому що села громади об'єднуються і теж будуть укрупнятися, будуть захоронювати свої відходи тут. Ми не можемо диктувати, чи робити це таким чином, чи іншим чином. Щодо підприємства, яке виготовляє акумулятори на території Старокостянтинівської міської ради, то нами теж було проведено ряд перевірок цього підприємства. І дійсно, при проведенні перших перевірок було виявлено грубі порушення законодавства щодо охорони довкілля, тому що посадові особи настільки себе ввели зухвало, що на той час, коли ми зайшли з першою перевіркою, не було введено експлуатацію очисні споруди на території містечка Старокостянтинів 2, і всі рідкі відходи виробництва, які утворювалися в результаті роботи підприємства, просто зливалися у поглиблення, яке було створене на території цього підприємства. За це було відкрито ряд кримінальних проваджень, було розраховано збитки за подіяні держави внаслідок забруднення ґрунту, було притягнуто посадових осіб підприємства до відповідальності. Ну, знову ж таки, вирішувати, чи підприємство працювати, чи зачинити в даному випадку, не відноситься до... Так, але порушення були усунуті? Порушення були усунуті. Весь забруднений ґрунт був вивезений. Очисні споруди на станції на містечку Старокостянтинів 2 були введені в експлуатацію, запущені. І крім того, те, що громадськість говорить, що немає очистки, немає очисних споруд на підприємстві, це невірно. Тому що виробництво акумуляторів, це всі розуміють, що свинцеві акумулятори – це свинець, який небезпечний. І для того, щоб ті рідкі відходи, які утворюються при цьому виробництві, знешкоджувати, то на самій території промайданчика, всередині приміщення, є локальні очисні споруди, які шляхом механічної очистки, коагуляції, флокуляції, ще одної механічної очистки, ці стоки виділяють від них свинець, а потім стоки вже передаються на доочистку у міські очисні споруди. Все ж таки, споруди. Значить, з цим заводом ми розібрались, там порушення були усунуті, а зі сміттєзвалищем? До цього, якщо в 2016 році перевірили, на сьогодні ці порушення вже... На сьогодні місця? Було двічі проведено перевірку виконання вимог припису, але я скажу, характерне є те, що не тільки Старокостянтинівське підприємство, а й інші вимоги щодо зберігання відходів несерйозні. І, до речі, відповідно до статті 32 закону про відходи, з 1 січня 2018 року забороняється складування відходів без попередньої обробки. Буде дуже важко, практично неможливо, жодному полігону твердих побутових відходів, жодному підприємству, яке в нас займається складуванням сміття, дотримати цих умов, тому що попередня обробка передбачає ряд заходів, які починаються з розділення збирання. Зараз можна завозити львівське сміття на цей полігон? Я вже зазначав і ще раз повторюю, що ми не можемо диктувати, які саме тверді побутові відходи завозити, які не завозити. Є перелік відходів, які дозволені паспортом на місце видавлення відходів. Так? Є відомості про те, що перезавантажений цей полігон твердих побутових відходів, але є певні нюанси, які я не хочу, мабуть, говорити, можливо, скаже Микола Степанович, щодо того, от, яким чином виникла саме ситуація з перезавантаженням, так, з перевантаженням цього полігону чи сміттєзвалища. І насправді, наскільки мені відомо, проведена зйомка земельної ділянки, на якій розміщений полігон цей. І згідно з результатами зйомки, то ще є певна площа, яка може бути використана для складування відходів, вона просто не заскладована відходами. Тобто при грамотній експлуатації, можливо, якийсь ресурс ще є. Але зазначаю, що обов'язково це має бути з дотриманням вимог природоохоронного законодавства. І можливо в тому, що підприємство заробляє кошти, можливо, воно якраз їх потратить на те, щоб полігон привести до вимог чинного законодавства. Дякую, пане Олег. У нас є на зв'язку глядач. Давайте послухаємо його питання і його думку. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго дня, у мене питання до мера Старокостянтинова. В інтернеті, в соцмережах люди активно обговорюють, що депутатам, які там виступали проти введення львівського сміття, ваш підлеглий Булич, директор комунального підприємства місцевого, пропонував 10% відплату від доходів, які ви отримуєте на львівському смітті. Скажіть, будь ласка, скільки дали відсотків вам за те, що ви нищите екологію з місті, за те, що ви завозите десятками фур кожного дня сміття зі Львова? Дякую. Дякую. Я дуже просто. Кожен судить по мірі своєї розпущеності. Вибачте, є правоохоронний орган, звертайтесь туди, якщо такі порушення є. А на дурні запитання відповіді давати не буду. Бо, мабуть, хабарник це ви. Дякую.
В нас також ми запитали думку громадських активістів. Я дуже попрошу поставити наших режисерів сюжет номер 3. Це Сергій Худий, голова громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий». Я відповіді не можу дати. Дайте я відповідь дам. Добре, ми тоді давайте дамо хвилину пані Миколі висловитися, тоді подивимося сюжет. Значить, те, що еколог сьогодні повідомив, сміттєзвалище паспортизоване. Але в зв'язку з тим, що в Україні законодавство не дає можливості продовжити дії підприємства, я туди дивлюся. Тому і ці розбіжності, воно не може бути переповненим. Тому що воно діє з 56-го року, і там сьогодні більше 2 мільйонів тонн сміття. Це купа сміття. Загрозою суспільство не розуміє, що найбільшою загрозою в світі є парниковий ефект. Це викид газу повітря, який нищить озоновий слой. Захворювання сьогодні від цього. І сьогодні діяльність підприємства КП, комбінат комунальних підприємств, націлена на те, щоб дане купу сміття привести у відповідність до екологічних норм. І щоб був полігон переробки твердих побутових відходів. Перш за все, огородити його, встановити ваги. Друге, провести дегазацію, створити нові карти прийому сміття. А коли це буде впроваджуватися? Уже більшу половину роботи, якби отакі горе-активісти не ходили і не заважали, було б зроблено на сьогоднішній день. Вже огорожа була б зроблена, ваги встановлені і приступили б до виготовлення карт для прийому сміття. Я перепрошую, і це дуже важливо. І приступили б до дегазації. А чому активісти заважають? Тому що це політики, які обдурюють людей, які несвідомі в цих питаннях і приводять те, щоб в місті нічого не робилось. Ви ж подивіться, що таке олійно-екстрактний завод? Це саме чисте екологічне підприємство. Я розумію, а що таке акумуляторний? Це виробництво. Вони не дають місту от що вони роблять особисто для того, щоб перешкоджають діям підприємства і перекривають в'їзд на полігон твердих Ага, якими саме діями? У нас просто сьогодні стають тоді просто перед транспортом і не пропускають транспорт. Викликають поліцію, починаються там різні ці протистояння. Або ж ви бачили фрагмент. Це сьогодні треба набратися глузду, щоб приносити сміття в кабінет або в прийомну міського голови. Дякую, пане Микола. Це рівень депутатів, які організували це. Ось цей депутат якраз набрав на свій причіп. Я перепрошую, дозвольте. Звичайно. Набрав на свій причіп автомобільний сміття і привіз до міської ради. Це нормально? Зараз ми запитаємо. Прошу, пане Тарасе. Я хотів би прокоментувати і задати запитання до еколога, тому що там не складується сміття на полігоні, а воно просто хорониться. Чи може захоронюватися сміття на тому полігоні, де ви робили приписи? І друге, те, що сміття, згідно закону про відходи, повинно сортуватися, це раз. Повинно вже хоронитися те сміття, ті тверді побутові відходи, які не можна переробити нас в Україні, це два. Чому воно просто завозиться? А ми ж розуміємо, там і лампи, там все, там нерозбірне сміття завозиться по 150 тонн в день. Ви собі уявляєте, якщо сьогодні пан мер говорить, що 6 мільйонів тонн, ви сказали, а по даних 65-го року експлуатації сміттєзвалища 16 тисяч тонн, то ви за рік хочете завести половину, а то й більше. Ви розумієте, що ви хочете зробити? І прикриваєтесь тим, що треба привести у відповідність. То яка відповідність в тому, я що ви ще більше наведете? Я хотів би, щоб ви казали не правду. Не перебивайте, будь ласка. Та мені просто вас прикро. Вам не передав, вас не прикро, перебивали. Що сьогодні несенітністю каже 6 мільйонів тонн, я сказав 2 мільйони тонн. А буде завезено 10 тисяч цього тонн. Як трактором захоронюється нерозбірне сміття. Пане Тарас, в чому полягає питання? В чому питання? Так. Чи можна захоронювати сміття на Старокостянтинівському полігоні твердих побутових відходів? У Старокостянтинівського полігону твердих побутових відходів є паспорт місця видалення відходів, є там перелік відходів, які потрібно захоронювати. Коли проводяться перевірки
Державної екологічної інспекції, то один з пунктів, який перевіряється, чи проводиться роздільне збирання сміття. І на даному підприємстві було зазначено в акті перевірки, що не проводиться в достатній мірі роздільне збирання сміття. Також зазначено, що є порушення правил експлуатації полігону твердих побутових відходів. Не затримується летуча, легка фракція відходів, не складуються відходи по картах, не проводиться ущільнення ґрунтом, не проводиться дегасація, не проводиться збір фільтрату і так далі, і так далі. Всі ці порушення відзначені. І, звичайно, в цьому є порушення правил поводження з відходами. Але диктувати, яке саме сміття, побутові відходи, це є відходи 4 класу небезпеки, найменш небезпечний, тому що перший клас найбільш небезпечний, четвертий найменш. І це місце видалення відходів в паспорті зазначено, що такі відходи можна туди завозити. Тому я вже пояснюю, що ми не маємо права втручатися у господарську діяльність підприємства. То на що ви потрібні тут? А на що ми потрібні, це вже не вам так, коментувати. Так, я хочу в більш таке русло нашу розмову перевести. Пане Олег, юрист, як ви прокоментуєте цю ситуацію? Ну, заслухавши дві сторони, я тут в ролі арбітра. Ви саме... нашу сторону навіть не послухали, одна сторона розмовляє. Я чув, я був в студії, я вас почув і почув. Зараз надамо слово всім. Прошу, прошу, пане Олег. Я адвокат, але перебуваю сьогодні в ролі арбітра. Але заслухавши сторону активістів, мешканців міста Старокосин, міського голову, а також фахівця з екобезпеки, Олег дав незалежну таку оцінку тому, що як правовик, скажу, що відповідно міський голова і установи комунальні, підприємства, відповідно, які діють в місті Старокостянтинів, відповідно, голова і міська рада діють відповідно до закону про місцеве самоврядування. Є ряд форм здійснення і громадських ініціатив, і слухань, і зборів відповідних, але хотілося б дізнатися, яким чином громадські активісти, відповідно до закону про місцеве самоврядування, діяли відповідно до цього закону. Чи дійсно ці були громадські слухання правомочні, яким чином, чи вони зверталися до міської ради. І це ну, риторичне питання, це не знаю, але я хочу, може, почути громадських активістів цього питання. Але є ще питання про те, що і в репортажі я чув лише нарікання на роботу і відповідно до дій, які звучать тільки на сторону міського голови. Але ми не забуваємо, що є міська рада, це є колегіальний орган, який відповідний, відповідно до закону, я вважаю, дав дозвіл на будівництво того чи іншого заводу, чи підприємства, чи сміттєзвалища з відповідним цільовим призначенням. І давайте будемо відштовхувати від букви закону. Якщо це підприємство працює на земельній ділянці відповідно до цільового призначення, то які питання можуть бути до міської влади? Ну, персоніфіковано до міського голови. Так, звичайно. Є для того відповідні установи. Якщо відповідно порушує закон про місцеве самоврядування, чи будь-які інші закони, Конституцію України, міський голова, є для того контролюючі органи, правоохоронні органи. А якщо порушується екосистема, екобезпека міста, є для цього установи. Ну, я думаю, що висловився Олег Ліщук, так? Так. Ви з цього питання дав ґрунтовну відповідь. Але... Давайте зараз запитаємо в активістів, чи вони звертались ну, справді до якихось органів, щоб впливати на цю ситуацію? Перший нюанс по громадських слуханнях, коли було по акумуляторному заводу, повна процедура не була здійснена, не було попередньо громадських обговорень, що повинно було би бути спочатку громадські обговорення, а потім повинні бути громадські слухання. Тобто запитати думку, бо коли Микола Мельничук проводив дійсно громадські слухання по попередньому заводу по Сировці, то той чоловік, який проводив громадські слухання, громадські обговорення, з такими томами прийшов зауваженнями, чи вигідно для бюджету міста, чи не вигідно, то дійшли висновку, що не вигідно і відмовились.
Але діло не в тому. Друге питання, була порушена процедура. Друге питання щодо комунального підприємства, яке уклало нікчемні договори і завозить на Старокостенський полігон твердих побутових відходів львівське сміття. Хто уповноважував комунальне підприємство? Міський голова чи міська рада? Невідомо. Міська рада взагалі про це не знала, тільки пізніше побачили, що є такі договори. А там ще стосується бюджетних коштів, тому що хто буде платити екологічний податок? Відповідно, тверді побутові відходи виробила громада Львова, а громада Старокостянтинова буде платити екологічний податок. От в чому питання. Чому комунальне підприємство в особі Булича має розпоряджатися бюджетними коштами і не поставити до відома міську раду? Пане Олег. Я почув, звичайно, але це дуже добре, що є громадськість, яка турбується за екобезпеку, щоб не була порушена екосистема в місті. Але ще раз повторююся, можливо, казав, що відповідно все має діяти і як громадськість, так і міський голова, так і взагалі комунальні підприємства діяти відповідно до закону. В даній ситуації є проблемне питання, яке на слуху в місті, і, звичайно, треба прислухатися до громадськості, врахувати думку. Але є депутати, яких обрала відповідна громада, які відповідно приймають участь в сесії міської ради, які відповідно відстоюють інтерес. Я не думаю, що для того, щоб вирішити питання, в нас є міська рада, в нас є міський голова, в нас є громада, мешканці, так, є депутати. Для того, щоб зараз був неполітизований процес мешканцям самого міста, що потрібно для того, аби донести ту інформацію, яку вони хочуть, для Миколи Степановича, до прикладу, і щоб вони знайшли діалог, поговорити. Звичайно, ну, щоб це було... є закон України про звернення громадян. Звертатися з відповідними заявами, скаргами. Ви звертались, шановні, із заявами? Громадські активісти, мешканці. Ну, як же ж, завжди люди пишуть міському голові, але там просто чисто відписки. Навіть, наскільки знаю, депутати звертаються з запитами, а міська рада просто робить відписки. Там. Наприклад? Ну, наприклад, от я міг би ще розказати більше по землях оборони на сьогоднішній день, це актуальне питання. Що відписую, що кадастрових номерів нема, це не землі оборони. Землі оборони каже, що це... Добре, ну, що це я закінчу, так же? Так. Я закінчу. Ну, звичайно, є форми звернення, так, це письмове. Звичайно, проведення і громадських слухань, і ініціатив, і збори, де, звичайно, мали би бути присутні і представники органів місцевого самоврядування, краще це, щоб був голова і враховував цю думку. Але є відповідний порядок, який не має бути порушений. Все. Не втручатися в ні діяльність органів місцевого самоврядування, тому що їм дали такий відповідний закон і дали громадянам. Відповідно, і не втручатися в діяльність цих підприємств. Наскільки я чув, що є побудовані підприємства, це дуже добре на сьогоднішній день, що будуються підприємства, які відповідно поповнюють бюджет міста. Але втручатися в роботу підприємства, це теж є каране діяння, відповідно. Якщо це стосується екології. Ну, то є для цього органи, які... Це має бути публічне обговорення, якщо це стосується. Це будь ласка, вам не забороняє ніхто це організувати і зробити. Ось не роблять публічних обговорень, а везуть по 150 тонн. Це не заборонено. Розумієте, те, що не заборонено законом, дозволено. Такий договір є нікчемним, це в законі. Договір, який порушує публічність, це нікчемний договір. Остання інстанція, де ваші права будуть поновлені, це є суд. Є, я можу про суд розказати. Ми звернулися в суд, тим більше, що можу сказати. Це ваше право. Я тут для мебелі чи як? В чому справа? Я не розумію. Прошу. Одна тільки сторона висловлює своє і все. Висловить своє як житель, як простий житель міста Старокостянтинова, мікрорайон вокзал 2. Ви розумієте, чи нас це пече? Ви розумієте, від нас ластівки повтікали? Що, тут не смішно. Тут треба плакати.
тому що ерозія вітрів йде з 72% західно, це на наш мікрорайон. Невеличкий там мікрорайон, ну десь 1000 людей там є. То ми що, не люди? І це постоянно. Яка сьогодні відповідь ви хочете отримати від Миколи Степановича? Від Миколи? Та що я маю відповіді слухати? Я вже це слухаю 14 років, відколи він при владі. Ви розумієте це чи ні? Добре. Недобре, ви не перебивайте мене, будь ласка. Пас, не перебиває, ви завершили. Те саме, що це таке? Ви завершили, та не висловили. Не завершив нічого. Це так Микола Іванович, тобто Микола Степанович, пробачаюсь, до людей відноситься. Дякую. Це люди мене послали з другого вокзалу, як нас кажуть, мікрорайон другого вокзалу. Ви знаєте, що нас пече, ерозія вітрів з акумуляторного заводу на посьолок. Ерозія, там є ще елеватор ще є. Тоже літає. Бачили рожевий сніг? А в нас на другому вокзалі літає рожевий сніг. Це з кукурудзи шелуха. Вітер звідти з заходу, шелуха, встелені дороги, тротуари. Що ви робили для того, щоб... Що, зверталися? Що, все нормально. Все те саме є. Все нормально. Фільтра працює, все працює. У мене було колись, коли були ці громадські слухання ще по акумуляторному заводу, і він вже півроку працював, а потім аж які були то громадські слухання? Це один позор. Було 273 чоловіки адмінресурс Миколи Степановича і нас 12 чоловік. То є? Що це за громадські обговорення? Запустили завод, запустили все. Зразу мали бути склади. Потім завод, потім знов завод. І оце постійно, це з 2012 року чи 2011, це таке нас йдеться. Будь ласка, будуйте за те саме, щоб було воно екологічно чисте, тому що так вони розположили цей завод, що ми, виходить, завісимо. Вітери постійно звідти. Дякую, пане Віктор. Чекайте. Це те саме, голови людей почали боліти, люди почали хворіти, тому що вся ця гадость звідти йде. З акумуляторного заводу він розположений на 1100 метрів від другого вокзалу, другого посілку. Та люди возмущаються. Що це таке? Я вас почула. В нас є на дзвінку глядач, який хоче долучитись до нашої розмови. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Слухаю вас. Дуже коротко, прошу. Алло, ми вас чуємо. Добрий день. Це турбує вас наш не з другого вокзалу. Хочу звернутися до Миколи Степановича. Микола Степанович, шановний, скажіть, будь ласка, ви в курсі справи, що Кунанівський елеватор засипає людей сміттям? Ви в курсі? Скажіть, будь ласка. Махніть головою, скажіть, да. Ні. Давайте я тоді буду відповідати, якщо є запитання, я відповім на дане запитання. Так, да, дійсно побудований Кононівський елеватор. Побудований він по технології європейській і мав би, як то кажуть, ніяких викидів не мати. Але є викиди незначні, це шелуха від кукурудзи, яка розлітається. Відповідно, було звернення і моє особисте, і зустріч з власниками про те, що поставили фільтри. Для того, щоб поставити фільтри, вони виготовили проєкт кошторису документації, встановили на меншому елеваторі для того, щоб їх випроводити. На цей рік, на наступний, вже передбачені кошти повністю на встановлення фільтрів і ніяких викидів там не буде. У мене питання, як це запустити елеватор без фільтрів? Є виробництво, там фільтри є, але недостатньо уловлюють на сьогоднішній день, бо великий обсяг продукції проходить. Тому ніяких там проблем не буде, наступному році всі фільтра будуть встановлені. Добрий. Я пробачаюсь, 3 роки працює цей елеватор. Все, дозвольте, я... 3 роки працює, і 3 роки нас сиплять. Сипить рожевий сніг, ви розумієте чи ні? Засипається. Знаєте, це було все. Запитання, що я там 14 Яке років. Яке запитання? 14 років міський голова, більше, я вже 16 років міський голова. Ну 16 я б. Але я хотів би сказати, ви з другого вокзалу. Ну то другого що? Вокзалу більше 100 років. Більше 100 років. І ви мені скажіть, яка каналізація була на другому вокзалі? А не було ніякої. О.
А ви зробили каналізацію толку з тої каналізації? Ви приїдьте ранком на другий вокзал. Ви, будь ласка. Ви підійдьте і понюхайте з тієї каналізації, що ви зробили, який там запах іде. Це, кажу всій громадськості, глядачам, чиста брехня. Чисто, ну, хай приїде громадський, спонюкають. Очисні споруди, якими можна гордитися, тому що вся технологія біоочистка і відповідно при прийомі нечистот ми отримаємо чисту воду, яка просто витікає з даного села. А текла в лотках. Індійська каналізація. Я хотів би, якщо так агресивно веде себе житель, хотів би запитати, скільки я з ним мав проблем, скільки він стримав свиней і куди возив гній свій на дорогу? Нема мене свиней. Ні. Нема мене свиней. Ви на дорогу возили, прямо на приїжджу. Надоїло, правда. Правда. Я сказав правда. І громадськість це знає, другу залу. Будь ласка. Не виправдовуйте. Давайте зараз будемо говорити конструктивно. В житловому мікрорайоні утримувати тварини і велику кількість, і гноярку створити просто, що жителі другого вокзалу мене так само... Пан Микола, давайте будемо мене просто говорити конструктивніше. Достало. Пане нас теж достало. У мене питання вас до вас. Ми можемо говорити про те, яка відстань має бути виробництва від жилих масивів? Саме розміри зони санітарної охорони відносяться до повноважень Держпродспоживслужби. Тобто це не можемо. Повноваження СЕС. Це не наше зовсім повноваження, щоб ми про це говорили. А самі викиди, у даному підприємстві є дозвіл на викиди, є нормативи викиду, є встановлені фільтра одноступінчаті, двоступінчаті, які повністю практично 99,9% виловлюють речовини. Дякую, я вас бачу. Пане Микола, скільки виробництв Старокостянтина? Скільки потужностей? Потужних виробництв – це молокозавод, цукровий завод, акумуляторний завод, завод «Металіст», завод ЖБШ, ну, є ряд інших заводів, які не забруднюють навколишнє середовище, тому що вони дотримуються всіх норм і допусків викидів. Ніяких порушень в місті немає. Це надумана політична акція. І ми побачимо, що як місто буде розвиватися в подальшому і буде будувати підприємство, бо це основа життєдіяльності, життєзабезпечення міста. Але з дотриманням екологічних норм і державних будівельних норм. Тому що по-іншому ніхто не дасть долу. Тобто виготовляється проєктно-кошторисна документація, вона проходить експертизи відповідні, отримуються відповідні дозволи на початок будівництва, на початок проєктування, на все. На це все є дозвола. Якби цього не було, то любе підприємство закрили б. Але дані особи, вони не розуміються ні в одному з цих питань. Добре, давайте надамо слово активістам, і в нас також на зв'язку є глядач. Прошу. Я хотів... Давайте почуємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Микола Степанович, хотів би вас запитати стосовно полігону твердого побутових відходів і щодо тітушок, які розблокували даний полігон присутності працівників комунальних служб. Чи ви володієте інформацією і за чиїм заказом, замовленням приїхали ці парні так званої спортивної статури? Дякую. Дякую, відповідаю. Було порушено активістами роботу підприємств відповідно до закону про підприємства в Україні. І кожне підприємство забезпечує свій захист. Підприємство має договір з відповідною фірмою про охорону його поле діяльності на відповідній території. І воно забезпечувало роботу даного підприємства. Тобто перешкоджання, яке вчинялося активістами, не пропускали автомобілі на сміттєзвалище, вони відсторонили даний автомобіль і даних осіб і проїхали автомобілі. А про тітушки ви просто маєте поняття, що це таке тітушки взагалі. Побили людей. Ніколи не побили людей. Вас привезли. Прошу, хай даний телефон не бреше. Я не брешу, щоб я вже старий чоловік все. Брехати. Хватить тут побили телефон, бо, тому що там був виставлений пост. Нам сміття ще львівського не вистачало, нас свого Господи. Повно. Нам ще потрібне львівське Давайте сміття. То побили активістів, які там були, і автомобіль не перекинули. Но люди в лікарню звернулися, лікувалися про це діло. У нас на зв'язку ще є один глядач. Господи. Давайте послухаємо і перейдемо все ж таки це до сюжетів. Це підготовлені телефони. Ми прямо... Запитання. Алло.
Алло, слухаю вас. Скажіть, будь ласка, якщо на Кононівському елеваторі не міняють 3 роки, коли прийде час міняти фільтри на Кононівському, де хто дасть гарантію, що це буде поміняно вчасно? Дякую, ми почули ваше питання. Дякую, дуже коротко. Дякую. Є технологічний процес на підприємстві, і він дотримується. Там є відповідні журнали ведуться, є номера фільтрів і день їх встановлення. Людина просто каже, щоб казати. Вона звідки знає? Ви ж говорили, знає? Що до цього не було фільтрів. Ні, на акумуляторному заводі маю на увазі. Це ж про акумуляторний завод говорю. Добре, давайте тому, коротко. Тому там міняється все з дотриманням, там є нормативи, допуски і так далі. Все це дотримується, витримується, такого бути не може. Я ж розуміла. Дякую, пане Тарасе. Перше, Микола Степанович, любе виробництво, яке воно не було, якої рівної складності, все воно несе екологічне навантаження. А другий вокзал – екологічно навантажений район. Це перше. І друге – щодо фільтрів. На акумуляторному заводі, який викидає нібито чисте своє промислові стоки на очисні споруди другого вокзалу, в нього немає навіть обліку води, скільки він скидає. Облік води, скільки він бере з скважини, є, а скільки скидає – немає. Чому? Дякую. Даю відповідь. Можете переконати, зателефонувавши на підприємство, чи водоканал, чи МГТС Індастріал, і з'ясувати питання щодо встановлення. Лічильники стоять, все обліковується. Ну, це ж це надумано. Обліковується. Відповідно, водоканал не прийняв би відповідних стоків, якщо б не було їх обліку. Тому що за відповідно кожний куб води водоканал отримує відповідні надходження коштів. Це абсурд. Я все ж таки прошу наших режисерів поставити сюжет номер 3, там, де пан Сергій Худий також пояснює позицію громадськості, а після того повернемося у студію. На сьогоднішній день існує висновок екологічної інспекції про те, що Старокостянтинівське сміттєзвалище перезавантажене. І крім того, ніяк не обліковується кількість завезеного сміття сюди. Як ви бачите, тут ваги відсутні і невідомо взагалі загальна кількість сміття, яка сюди планується завезти, і наслідки цього завезення. От це питання нас турбує. І друге питання – це прозорість. Скільки раз ми не зверталися до міської влади з проханням про те, щоб нам пояснили цю ситуацію, розповіли про свої плани, але на ділі нам розповідають про якісь проекти, але жодного документа, по якому би було видно, що тут буде зроблено і яким чином, не надається. Більше того, усі документи, які підписані на сьогоднішній день з гірською стороною, це фірма ТОВ ДВ «Екосвіт», говорять про те, що можна підозрювати якісь нечисті схеми. До прикладу, коли тільки ця тема львівського сміття розпочиналася, то ДВ «Екосвіт» платило для комбінату комунальних підприємств 200, десь близько 240 гривень, а 260 гривень перераховувалось на приватну фірму ТОВ «Екостаркон», яка не виконує, яка згідно договорів, її обов'язком було лише супроводження вантажу. Після того, як договори були поміняні, за нашими розрахунками виходить так, що тепер Львів нам платить 218 гривень за тонну сміття, а ми, тобто комбінат комунальних підприємств, платить за тонну сміття близько 800 гривень по наших розрахункам. Тобто фактично виходить так, що за кожну тонну львівського сміття Старокостянтинів доплачує близько 650 гривень. Зараз як зараз ситуація вкладається? Зараз ситуація склалася таким чином, що за наявною у нас інформацією договори з Львовом знову перезаключені. На жаль, ми їх не бачили і не встигли проаналізувати, яким чином тепер ситуація регулюється, правовідносини. І знову ж міська влада не хоче зустрічатися з громадою. Ми продовжуємо. Я дуже перепрошую, пане Миколу, я би хотіла пане Олегу надати слово. Я хочу дати відповідь на це, що було в відео. Так, наше ми відео показували, а потім дамо, хай вже завершить. Дуже коротко, я вас дуже прошу. Я так, як сказав, як і по воді, і ведеться облік. Кожний автомобіль приходить з накладною, з вагою на ній. І інше. Да, немає ваг на сміттєзвалищі, але якраз за рахунок цього ми маємо їх купувати.
Тобто, якщо взяти, треба перше, що зробити, відповідно до 467-ї постанови НКРЕКП, значить, підприємство до 4 наступного року має зробити перші необхідні роботи. Тобто, встановити огорожу, встановити ваги, облікувати сміття, і тоді в Старокостянтинові інвестор приступає до роботи. Він почне будівництво, будівництво карт для прийому сміття, проведе дегазацію, що якраз дасть екологічну безпеку. Ми вже сьогодні чули. Дайте, будь ласка, слово пану Олегу. Я хочу, щоб пан Олег прокоментував все ж таки ситуацію і сказав, що може зробити громада і влада у цьому випадку. Хочу ще назвати таку цифру, як 3200 підписів зібрали мешканці, щоб проти того, щоб сміття взагалі львівське завозилось у Старокостянтинів. Це 10% взагалі всіх жителів. Чи це є вагомим аргументом? Значить, ну, я дав на першу відповідь, перше питання, значить, що робити? Відповідно до статті 3 закону України про місцеве самоврядування, громадяни мають, приймають участь у місцевому самоврядуванні. Тобто те, що вони підняли це питання, це є добре і це їхнє право. Але відповідно до статті 5 того ж закону, систему місцевого самоврядування встановлює це територіальна громада, це міська рада, виконавчі органи міської ради, міський голова та органи самоорганізації населення. Якраз і ця система, ця в спорі і народжується, як то кажуть, істина. Я думаю, що ця проблема, якщо зразу її зробити, цю проблему вирішити, то я думаю, що це буде вирішено. А як? Її сторони не хочуть навіть слухати? Ну, не слухати, я ще раз хочу, я пояснював, що є відповідні порядок звернення, порядок відповідних слухань, навіть референдум є, передбачений законом України про місцеве самоврядування. Ну, звичайно, я ще раз кажу, що органи місцевого самоврядування, міська рада має прислухати, звичайно, до громадян, тому що... Як це законно має бути? Прислухати? Що це означає? Вона має почути? Звичайно. Почути. Що має зробити? Ну, є сесії міської ради. Звичайно, мають бути... Сесії відкриті. Так, звичайно. Ну, даю відповідь на друге питання, з обмалем часу, так і да, невідомо. Дуже прошу, друге друго. Питання. Значить, повноваження міського голови можуть бути припинені достроково. Можуть бути припинені достроково за народною ініціативою, але має бути відповідна кількість голосів, але кількість голосів має бути більша за ту, яку, за яку кількість було проголосовано відповідно при виборах міського голови. Тобто це має бути значно, ну не скажу значно більше, а це має бути більшість голосів за ті повторю, які було надано, проголосовано за того міського голови на відповідних виборах. Дякую. 16 років пан Микола, ваш мер, обраний громадою. Який коментар ваш буде з цього приводу, все ж таки? Ви про мене? До мене, да? Я взагалі до всіх. Ну, я знаю. Такое, якщо чесно, тако сказати. Дуже коротко, прошу. Коротко. Ну, як вам сказати, щось робиться для міста, я б не сказав, що щось воно робиться. Чудово, це вже краще. Хай воно робиться так, як положено, відкрито, все, наша ця брехня. 16 років ви на посаді, а, можливо, ви все ж таки послухали громаду? Дякую. Там... Я... Дуже коротко. Я дуже прислуховуюсь до громади, до її думки, якщо в цій думці є зерно, то, що йому потрібно вирішити. Тобто тут ви вважаєте, немає жодного тут, раціонального закону? Давайте ми реально підійдемо. Є в Україні закони відповідні. Є закон про підприємство, є закон про місцеве самоврядування, є все це. Але кожен дотримуватись повинен бути закону і своїх повноважень. Я вас розумію. Розумієте, не тільки у депутата є повноваження, у депутата ще є обов'язки. Хай депутат тоді скаже, де взяти, наприклад, для того, щоб тільки створити, зробити огорожу і поставити ваги, треба 4 мільйони гривень.
4 мільйони гривень. Це треба відірвати від садочки, від шкіл. А 16 років при владі Микола Степанович? Я перепрошую. А 16 років? Щоб вам відповісти, 12 мільйонів гривень пішло на очисні споруди другого. Діалог не завершено, і ми ще неодноразово до нього повернемося. І все ж таки знайдемо той важіль, який у таких спорах буде мати результат. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.